Наречений, наречена з будь-яких куточків світу та працівник ДРАЦУ для церемонії. Одружитися можна буде по відеоконференції. Незабаром в Україні стартує у дії новий сервіс «Шлюб онлайн». Зараз його тестують. Наразі в дії можна надіслати онлайн заявку про реєстрацію шлюбу у відділі державної реєстрації актів цивільного стану. Ця послуга займає 10 хвилин. Її обробка триває буквально один день, і на слідуючий день вже можна буде отримати цю заявку. Зараз це є унікальною послугою, якої немає у світі ніде. Вартість послуги від гривні практично до 1650 гривень, залежно від обраних послуг та дня реєстрації. Підкріпити своє подружжя можна буде через дія-підпис. Тобто електронним ключем або через дія-підпис. Коли це буде офіційно, я думаю, це дуже швидко. У кілька кліків стати подружжям можна буде не у всіх відділеннях ДРАЦ, а лише у визначеному, яке буде наділене такими повноваженнями та забезпечене відповідним технічним оснащенням. Наречені можуть перебувати в різних місцевостях. Це буде стосуватися як військових, так і невійськових людей. Але цю державну реєстрацію буде проводити тільки один визначений Міністерством юстиції відділ державної реєстрації актів цивільного стану. І за моєю інформацією, станом на сьогодні, це буде один із відділів міста Києва. У наречених не буде можливості вибирати, в який хочу в цей, другий чи третій. Там буде чітко визначений один відділ, і тоді людям, я думаю, буде зручно цим користуватися, тому що вони не будуть так, що ой, я туди подала, там цього і послуги немає. Ні, якщо ця послуга буде в цьому відділі, значить вона буде активна. Якщо віконечко, допустимо, говоримо технічно. Послуга нова та унікальна із точки зору законодавства України. Має бути і буде і нормативна база, юридична, тому що такі послуги не передбачені сімейним кодексом. Сімейний кодекс говорить, що шлюб укладається у відділі державної реєстрації актів цивільного стану безпосередньо в присутності обох з наречених. Тобто це окремий проект, який буде реалізований спеціально, я думаю, під час воєнного стану в Україні. Після тестування сервісу «Шлюб онлайн» у Мінцифри врахують недоліки і запустять у користування у дії.